де удобрення землі вже багато вздовж ріллі перебитих москалів. Яблуки танцюють в полі, хто миттєво, хто поволі, метушаться та стрибають, до Кобзона відлітають. Джа, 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 я, джа, я, джа. Джа-джа, до ремі, є кораблики на дні, метрів 2 на глибині, затонули крейсери. З ґрунта проростуть ромашки, де подохло військо рашки, корівки замичать, і там наздохли чайло. Джага, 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 джага. Джага, до ремі, вилетіли